На третьому засіданні 11-ї сесії Хуської районної ради 7-го скликання було гаряче. Тиск на депутатів, словесний конфлікт, нестримані емоції – далеко не все, чим супроводжувалася районна сесія. Стартувала робота із затвердження порядку денного та розгляду окремих депутатських запитів і звернень. Однак перед тим, як прийняти порядок денний в цілому, прозвучала пропозиція перенести на першочерговий розгляд рішення Львівського апеляційного адміністративного суду щодо поновлення на посаді голови ради Олександра Пацкана. Я рахую, що це є важливе питання, і в якому статусі ви зараз будете знаходити на цій трибуні. Якщо ви знаєте, ще з 10 вересня вступило рішення до негайного виконання, даю вам ухвалу суду і прошу зачитати результативну частину, щоб люди розуміли, в якому статусі і хто зараз і як тут знаходиться. Тому що, щоб ви розуміли, якщо ви проводите зараз сесію, тоді ви будете нести за неї відповідальність. Олександр Михайлович хоче внести деструктив у нашу сесію. Він рахує, що його питання набагато важливіше, ніж питання розподілу коштів на заробітну плату працівникам, які чекають на заробітну плату. Тому в порядку денному є. Кладу на голосування пропозицію Олександра Михайловича. За 7, проти 2, один голосував, за 4 рішення прийнято. Олександр Михайлович, на ваше питання. Зрештою, пропозицію Олександра Пацкана депутати залишили поза увагою. Щодо аргументу про незаконність проведення сесії, який до керівництва району доводив колишній голова ради, то прокоментували наступне. Моя думка особисто, що цей аргумент не заслуговує на увагу. На сьогоднішній день у нас наявний законно обраний голова ради. В нього є відповідні повноваження, делеговані йому районною радою. У нього є відповідне право підпису, електронного підпису. Жодних рішень про зняття його з посади чи жодних записів у трудову книжку про те, що він звільнений з посади, на сьогоднішній день немає. Так що ми маємо повне право і аргументацію відносно того, що ця сесія є легітимною. Однак серед депутатів знайшлися й ті, хто вважав інакше. Відтак вони демонстративно покинули сесійне засідання. Шановні депутати, приступаємо до розгляду порядку денного. Відтак, перше питання порядку денного про внесення змін до програми «Усунення ефективності управління та оперативності». Це не вплинуло на подальше проведення сесії, депутати перейшли до розгляду винесених питань. Внесли зміни до окремих районних програм та бюджету. Це і виділення коштів на заробітну плату технічним працівникам, і виділення коштів на ліквідацію заборгованості по енергоносіям, це безпосередньо по лікарні і по поліклініці. Це безпосередньо і питання, які торкаються виділення коштів на заробітну плату сільським радам. Ми виділили в межах 600 тисяч гривень на фінансування 12 сільським радам заробітної плати їхніх виконавчих апаратів. Після заслухали звіт про роботу районних закладів освіти та їх готовність до опалювального сезону, говорили про медикаментозне забезпечення пільговиків, фінансову підтримку друкованих ЗМІ та розвиток спорту. Крім того, керівники району вручили на сесії начальнику Тереблеріцької ГЕС акт приймання передачі у спільну комунальну власність територіальних громад сіл та селищ Хуського району будівлі, що належить Закарпаття Обленерго. Сьогодні така значима дата. Нарешті підписаний акт прямої передачі адмінбудівлі Тереблеріцької ГЕС. Ну, як ви знаєте, директор школи попросив цю будівлю для розвитку школи-інтернату. Наші інвестори, керівництво Обленерго, дослухалися до його, скажімо так, просьб. Поки що директор школи розглядає там дошкільний навчальний заклад, але інвестори навіть обіцяли, що долучаться до того, якщо йому потрібно буде щось укомплектувати, щось доробити, провести якісь ще додаткові ремонтні роботи, вони навіть готові прийняти в цьому участь. Далі перейшли до дискусійного питання розгляду рішення Львівського апеляційного адмінсуду щодо поновлення на посаді голови районної ради Олександра Пацкана, а рішення сесії, яким було його позбавлено, судом скасовано. І тут почалося. Емоції в сесійній залі з боку так званої групи підтримки аж зашкалювали. В результаті словесна перепалка переросла в штовханину. В ході палкої дискусії довелось втрутити навіть правоохоронцям. Далі без коментарів. Має рішати Львівське рішення суду. Я не могу.
прийшли сьогодні окремі представники депутатського корпусу, залучившись підтримкою окремих представників громадськості з тим, щоб все ж таки якимось силовим шляхом змусити депутатів проголосувати вигідне для них рішення про призначення на посаду колишнього голову Куської районної ради, який, я нагадаю, минулого року був звільнений із посади. Значить, рішення між собою мають приймати депутатський корпус у конструктивному руслі. І жодні емоційні звернення, крики, погрози, зриви сесії районної ради не можуть мати місце у будь-якому випадку. Це є ніщо інше, як тиск на роботу депутатського корпусу. Активісти і Олександр Михайлович, як бувший голова, він не може змиритися із тим, що втратив крісло, що загубив вплив на весь район. Ви бачили його сьогоднішню підтримку. 3-4 голоси, які голосували проти прийняття рішення або взагалі не голосували ні за одне із рішень. Рішення, яке прийнято Львівським апеляційним адміністративним судом, не є зрозумілим депутатського корпусу, тому щодо встановлення процедури і порядку виконання рішення, Хуська районна рада прийняла рішення про звернення з роз'ясненням до відповідного суду для встановлення цієї процедури, як вимагає чинне законодавство, а саме Закон України про виконавче провадження та Кодекс адміністративного судочинства України. Разом з тим, Хуською районною радою подано відповідну касаційну скаргу до Вищого Верховного суду України. Тож депутати чекають роз'яснення від Львівського апеляційного адмінсуду щодо ухваленого ним рішення, зокрема чіткого порядку подальших дій депутатів в рамках закону про місцеве самоврядування. Щодо касаційної скарги, то її подали, тому що суд своїм рішенням вирішив стягнути з ради на користь пана Пацкана понад 203 тисячі гривень середньомісячного заробітку під час вимушеного прогулу.